То яка п'ятниця, який Валинка. Я вам більше скажу, я не пішла на весілля. Брудні бої. Брудні і пошлі бої. Тренер буде сваритися. По деяких критеріях я досягла набагато більше. Ну реально набагато більше, тому що я знаю, що політика – це брудні речі. Привіт, друзі! Ви дивитеся Play Pro TV. Мене звати Василь. А мене Тарас. І ми впевнені, що ви вже втомилися від того інтерв'ю Дудя. І від шоу Вацька, які тривають годину, а то може навіть і більше. Тому ми презентуємо вам наш формат. Що у нас? І що у нас сьогодні? А сьогодні у нас Лена Овчинникова, багаторазовий чемпіон світу з бойових мистецтв та перша українка, якій вдалося завоювати титул WBC. Привіт. Привіт. Лен, тебе зовсім скоро чемпіонський двобій. Скажи, будь ласка, як ти готуєшся? Як триває підготовка? Підготовка в мене щоденно, три рази на день, тобто це фактично без відпочинку. Працюємо на максимум, тому що бій реально дуже важливий. І це можна враховувати і ті самі пробіжки, і якісь фізичні навантаження, і силові, і просто технічні, і тактичні. Тому фактично без перерви йде все на тренування. Та тренування за один день більше, ніж в мене за тиждень? Ну, десь так. В більшості випадків люди мені так і кажуть. Окей, зрозуміли. А тепер ми переходимо до нашої основної страви. Взагалі, формат нашого шоу – це коротке, швидке інтерв'ю. Ми ставимо тобі запитання, ти відповідаєш на нього, було чи не було. Отже, Лін, дивись, у нас заготовлених питань немає, просто розмовляємо з тобою. Як піде розмова, так піде, чисто імпровізація. Знаєш, можуть бути якісь відверті питання, ну, але то таке. Так, добре, супер. Але оці два питання останні, перше, будь ласка, викинемо і навіть не вставляємо. Ясно? Подумаємо. А отже, давай я почну. Переконувала чоловіка у своїй правоті за допомогою сили? Ні. Стикалася з упередженим суддівством? Так. А чоловік забороняв постати відверті фото в Інстаграм? Ні. Витрачав останні гроші на байк? Майже. Олена, ти отримувала пропозиції інтиму там в соціальних мережах за гроші? Ну, я не знаю, що ви підрозумієте під словом. Відверті дуже відверті фотографії просили скинути за оплату. Було. Було і пропонували навіть бої в некласичному стані, скажімо так. Ну, тобто є така річ, як там catfights, та? Тобто жінки, які б'ються або в білизні, або топліс, і тобто це таке месиво. Тобто це навіть не в грязі бої, це реально такі досить, ну, я на брудні мій погляд, бої. Брудні і пошлі бої. І реально пропонували, ну, звісно, що я трошки не того формату боїць. Пропонували політичну кар'єру? Так. Гуглила себе коли-небудь? Так. Задумувалась на написання книжки автобіографії? Так. А прикривалася тренуванням, щоб не йти на побачення або, може, на прогулянку якусь? Так. Думала повернутися жити у Дніпро? Ну, в принципі, не дуже схилялася. Чи було таке, що ти заступалася за друзів хлопців в бійці? Так. А чи немає заздрів щодо якихось спортсменів з інших видів спорту? Що? Вони в Україні більш популярні, вони більше заробляють, а цей вид спорту такий не надто популярний. Знаєте, не так, щоб заздрість, але якісь відчуття несправедливості деколи з'являється. Тому що я розумію, що по деяких критеріях я досягла набагато більше. Ну, реально набагато більше, а я там, де я є наразі. А чи переносила бій, дату бою через забобони, якісь через числа або через ще щось таке? Хотіла би, але ні. Ну, я, наприклад, віруюча людина, і для мене дуже важливі якісь там великі свята. Наприклад, мені запропонували бій на, ну, в Страсну п'ятницю перед Великдем, але бій був дуже важливий, мені було дуже незручно, я довго не могла погодитися, але все ж таки довелося. І довелося битися в Страсну п'ятницю. Я переживала, що це зіграє проти мене, ну, дуже негативну роль, і тим не менш, все було нормально, я виграла бій, але ще досі собі гризу лікті за це. Багато спортсменів після бою чи після будь-яких змагань можуть довго не спати, тобто хвилювати ще по завершенню. Як це у вас відбувається? Ну, взагалі в мене закінчується бій, реально багато адреналіну і дуже багато якихось там журналістів, фоток дуже багато фанатів, які приходять там за, знову ж таки, пофотографуватися, там, взяти автографи. І це проходить так дуже активно на протязі там 40-50 хвилин. І потім мене як виключає, в мене повністю, я здуваюся, я реально аж вмираю і в душ, і спати. Але на наступний день то в мене
це надто дуже активно, бурно. Я починаю розуміти, що все ж таки сталося, що все ж таки був бій, що я там його, якщо виграла, якщо це бій за пояс, то насправді я отримую пояс і тільки на наступний день розумію, що я виграла, що я отримала і що я все ж таки зробила, тому що одразу зовсім інші емоції. Ага, зрозуміло. Ганяла вагу, щоб вкластися в вагу категорії? Звичайно. Чи доводилось під час підготовки приховувати травму, щоб не зривати сам процес підготовки? Звісно, регулярно. Я навіть дуже серйозні травми приховувала під час змагань. Я навіть з переломами їхала виступати і робила вигляд, що все класно, гарно. І на медкомісії навіть ніхто не запідозрив, що в мене реально дуже складна травма. І виступала, і вигравала навіть світ. Окей, ну давай тепер запитаємо детальніше. Розкажи, що це таке за випадок, що це за друзі, за яких ти заступалася в бійці? Друзі, не друзі, гарні знайомі, але просто в мене так складається, якщо є, виявляється якийсь конфлікт, якась ситуація. Тобто не то, що мене би там просили чи щось, просто мені не хочеться, щоб хтось в це вступав, і хочеться завжди, щоб всім було добре, ніхто при цьому не постраждав, але якщо я постраждаю, то мені не страшно, тому я завжди автоматично сама включаюся. Окей, ще про твоє захоплення. Говорили, що втратила практично останні гроші на байк. За якої ситуації і як потім з цього виплутувалися? Тобто на байк я маю на увазі не просто там витрати на ремонт чи там бензин, а власне за покупку мотоцикла. Я не скажу, що це були останні гроші, але досить багато прийшлось вкласти для того, щоб його отримати. Тобто можна було б ці гроші використати на щось інше. А скажи, що це за зустріч така, на яку ти не дуже хотіла йти і казала, що в тебе тренування? Я вам більше скажу, я не пішла на весілля подруги, тому що я сказала, що поїхала на змагання. Були випадки реально, тому що є люди, з якими мені дуже хочеться десь пересікатися, але причини, знайти нема. Зрозуміло. У мене тренування, яке я не можу відмінити, і тренер буде сваритися. І ще про політичну кар'єру. Хто пропонував і за яких умов? Я, якщо можна, втримаюся. Були пропозиції, але я вирішила, що мені моя репутація важливіша, тому що я знаю, що політика – це брудні речі, і мені такі речі не цікаві. Окей. Друзі, ми ж обіцяли вас не втомлювати довгими запитаннями. Ми дякуємо нашій гості за змістовну розмову і бажаємо удачі в прийдешніх поєдинках, і особливо в чемпіонському двобої. Дякую дуже. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставте дзвіночок і лайки. До нових зустрічей. Па-па.